представник територіальної громади, ваші депутати, взагалі мешканці дуже правильно зробили, що створили місцеву пожежну команду. Тому я з великим задоволенням хочу вас всіх привітати, сказати, що ми в свою чергу будемо також допомагати по цих питаннях. Дякую всім вам. Відкриття пожежної команди в будь-якому випадку це плюс, тому що потрібно зберігати те надбане, що є в нас на території. Для того, щоб його зберегти, потрібно своєчасно приїхати в разі якоїсь небезпеки і чи то полум'я загасити, чи зреагувати на якісь виклики. Ну, тим паче, що у вас на території велике підприємство і така команда повинна бути. Ми дуже раді тому, що ми сьогодні відкриваємо саме таке відділення пожежної безпеки. Чому? Громада велика, населений пункт великий, є п'ятиповерхові будівлі. Віддаленість від найближчої пожежної частини приблизно 14 кілометрів. Що в нас буде своя пожежна частина, свої пожежники, своя пожежна машина. Я сьогодні дякую всім, хто приїхав розділити з нами це свято. У цей передсвятковий день відкриття пункту пожежної охорони в наших Лухівцях, не буде зайвим згадати про героїзм і самовідданість пожежників, які миттєво реагують на екстремальні ситуації, аби врятувати життя. Щиро вітаємо усіх працівників пожежної охорони з професійним святом, Днем рятувальника. Моя доходина! Живе Україна! Живе Україна!